прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. 12 585 нових випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Україні протягом минулої доби. Загальна кількість зареєстрованих діагнозів перевищила 845 тисяч. Найбільше нових випадків – понад 1700 у Києві. Запорізька область замикає п'ятірку лідерів. За останню добу зареєстровано 814 нових випадків захворювання на COVID-19. Найбільше – 413 у Запоріжжі. Всього в регіоні 38 700 лабораторно підтверджених діагнозів. За добу зареєстровано 16 летальних випадків. Всього станом на 9 грудня зафіксували 358 летальних випадків від COVID-19. Одужало за добу 397 осіб. Всього одужало 7499 хворих. Активні випадки продовжують лікуватись – 30840, із яких 1805 лікуються в стаціонарах, 29035 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. За останню добу обстежено 2331 особу. Виявлено 814 інфікованих. Турбази затоплені, лінії електропередач у воді. Так нині виглядає Кирилівка після шторму. Набережна майже зруйнована, місцеві кажуть, такого не було тут півстоліття. Вітер не вщухає кілька днів, на березі взагалі валить сніг. Півтораметрові хвилі нещадно руйнують все на своєму шляху – пляж, берегове укріплення, набережну. Якщо природа не припинить вирувати, незабаром вода зруйнує і будинки. Вчора було, позавчора похуже, ніж сьогодні. Вода доставала вот до вот этих зданий. Ідуть розрушення, уносять все, що настроїли, то, що привели в порядок, навели красоту. Це все уходить в море зараз. Всі строєння, металічні конструкції там, лежать все. Поки навіть важко прогнозувати, якими будуть збитки, адже негода ще триває. У західній частині Кирилівки шторм вже частково зруйнував берегову інфраструктуру. У східній частині селища затоплені близько двох десятків турбаз. Залита й дорога до острова Бірючий. Мешканців евакуювати не будуть, каже селищний голова Кирилівки. Адже всі, хто там мешкає, мають продовольчі запаси та паливо. Нам би, звісно, було б цікаво, щоб море замерзло. Замерзло море, чтобы хотя бы ударили морозы, пусть бы был такой шторм, но он бы был для нас сегодня не страшен по одной простой причине, потому что море бы замерзло, уже бы не было этого течения. У жовтні цього року в Україні почали видавати номерні знаки зеленого кольору. Отримують їх лише водії електроавтомобілей. Відповідні зміни закріплені на законодавчому рівні. Та чи є попит на електрокари в Україні та Запоріжжі, зокрема, і як багато людей вже отримали зелені номери, знає Валерій Калайтан. Про запровадження номерних знаків зеленого кольору йде мова у законі України. Відповідні зміни набрали чинності 1 січня 2020 року. І вже на початку жовтня на Львівщині презентували перші номерні знаки у новому кольорі. Виглядають вони ось так. З жовтня цього року на виконання закону України почалася видача номерних знаків для транспортних засобів, що приводяться в рух виключно електричним двигуном. Це приводиться у відповідність до європейських вимог. На сайті Головного сервісного центру МВС України повідомляється, що станом на сьогодні в Україні зареєстровано майже 23 тисячі електромобілів. І реєстрацію цього року провели майже вдвічі більше, ніж торік. Утім, яка ситуація з електрокарами в Запорізькому регіоні? На 1 січня того року, минулого року, по 9 грудня 2019 року на території Запорізької області було зареєстровано 163 автомобіля, які проводяться в рух електричним двигуном. За цей же період цього року зареєстровано 151 автомобіль. Якщо людина вже має електромобіль з, так би мовити, стандартними номерами, змінювати їх на зелені не обов'язково. Це за бажанням власника. При першій реєстрації видається такий номерний знак. І ці ж номерні знаки, точніше, в цій категорії номерних знаків є номерні знаки, які можна отримати з певною визначеною комбінацією цифр. Процедура реєстрації таких номерних знаків проводиться на загальних підставах. Та й у зміні їх зі стандартних теж нічого незвичного. Тобто, після огляду ТЗ, після сплати необхідних податків, зборів та сплати за послуги сервісних центрів. Порядок заміни такий же, автомобіль предоставляється на огляд. Сплата за заміну свідоцтва про реєстрацію та номерний знак, і сама процедура заміни.
Зелені номери отримують власники не лише електромобілів, а ще й мотоциклів, мопедів та навіть електробусів. Для пасажирського електротранспорту передбачені ось такі номерні знаки з зеленими літерами та цифрами тільки на жовтому фоні. Окрім екологічної безпечності, відтепер електромобілі стануть ще більш пізнаваними. В свою чергу, власники електрокарів з такими номерами матимуть змогу паркуватись на спеціально відведених місцях, мати доступ до зарядних станцій та користуватись перевагами дорожніх знаків для електромобілів. Валерій Клайтан, Андрій Позняков, ТВ5. Створення навчальних центрів, співпраця із підприємцями та підготовка необхідних фахівців. У Запоріжжі розпочали формувати стратегію розвитку системи професійної освіти. До обговорення долучилися керівники закладів професійно-технічної освіти, представники промислових підприємств регіону та влади. Робоча група має намір затвердити стратегію на 7 років. Дана стратегія передбачає акцент і пріоритет на розвиток наших професійно-технічних училищ, створення центрів досконалення, створення нових умов для того, щоб профтехосвіта ставала більш популярною серед учнів. І найголовніше, щоб вона відповідала тому запиту, який є сьогодні на ринку праці. Серед перших кроків планують відкрити на базі навчальних закладів освітні центри. Студентів будуть готувати під конкретні спеціальності. В свою чергу підприємства мають формувати перелік фахівців, яких їм не вистачає, аби молодих спеціалістів готували одразу під певні вакансії. Освітній центр вартістю майже 2 мільйони гривень вже створюють на базі Запорізького політехнічного центру професійно-технічної освіти. На сегодняшний день создается на базе нашего учебного заведения центр для подготовки машинистов кранометаллургического производства. И вот сегодня привезли кабину уже, устанавливается оборудование. И вся эта работа координировалась с предприятиями, прежде всего, нашего Запорожского региона. И основной заказчик кадров, наших кадров, это «Запорожсталь». Маленький внесок у велику справу. Підготувати новорічні привітання для українських військових вирішили у Запоріжжі. В місті оголосили про початок благодійної акції. Усіх охочих запрошують створити новорічні листівки із побажаннями для військовослужбовців. У подальшому їх передадуть бійцям в зону проведення операції об'єднаних сил, у військовий шпиталь та військові частини області. За словами організаторів, тих, хто захоче привітати військових, не обмежують в техніці виконання робіт. Немає і вікових рамок. Цей проєкт дитячо-юнацький, ця соціальна творча акція, але можуть брати участь і дорослі. Тобто ми не обмежуємо нікого за кількістю роботи, не за віком, але за культурою і моралью. Тобто це може бути будь-яка техніка, напрямок творчий, там, графіка, це може бути пастель, грифель і так подібне, але в рамках культури і моралі. Така акція триватиме до 20 грудня включно, аби привітати захисників та захисниць вже до початку зимових свят. Організатори зазначають, листівки можна залишити у точках збору. Таких у місті декілька. Це можна і в школі в своїй організовано влаштувати, потім наші волонтери заберуть після 20-го числа. Можна в будь-якому храмі ПЦУ по Запоріжжю, можна так само в обласній бібліотеці для юнацтва і на універмазі України можна в одному з кафе-ресторанів. Працюють без перерви. Музиканти Запорізького симфонічного оркестру готуються до концерту, який відбудеться вже у п'ятницю. Артисти прагнуть точно відтворити твори відомих композиторів, які будуть представлені у програмі. Вони годинами грають партії, не помічаючи втоми. Ще й під пильним наглядом одночасно двох диригентів. Над чим так зосереджено працюють? Карина Тімко розповість. За кілька днів до концерту репетиції Запорізького симфонічного оркестру особливо насичені. Тут нескінченно вдосконалюють майстерство. Відігравши частину програми, у музикантів перерва. А виглядає вона ось так. Навіть у вільні від гри хвилини ніхто з музикантів свої інструменти не відкладає. Так напружено артисти готуються до концерту «Симфонічні контрасти». Через карантинні обмеження його дату постійно переносили. І ось нарешті вже цієї п'ятниці, 11 грудня, оркестр представить публіці цю програму. Цікава і насичена, і вона построєна якби про хронологію. От
Малипьеро Вивальдиана. Он взял концерты Вивальди, переработал и осовременил их. До Шнитке прозвучит Форре, Пелиаса Мелисандо по Метерлинку. Прозвучит Моцарт. Ну, то есть вот в такой хронологии, в такой последовательности музыка просто... Каждое произведение – это шедевр. Тож, аби відтворити ці шедеври, надважливо максимально точно передати задум композитора, вважають диригенти. На репетиції їх двоє. Уважно слідкують, аби оркестр відтворив усі відтінки, котрі є в музиці. Задоволення отримуєш, коли ти просиш музикантів зіграти по-особливому, так? Там, використовуючи штрих, використовуючи нюанс. І коли це звучить так, як ти собі уявляєш, це саме велике задоволення. Саме зараз процесом гри керує Надія Другова. Розповідає, коли вступила до консерваторії, одразу вирішила, буде саме диригенткою. І як результат на сцені перед оркестром разом з колегою В'ячеславом Редею. З ним вона, до речі, навчалась у одного викладача. Дуже відомого професора Вадима Борисовича Гнєдаша, людина з великої літери. Він нас навчив розуміти музику, слухати музику і як диригентів добиватися того, щоб оркестр звучав якісно. Все, що проходить, все, що звучить в симфонічному оркестрі, можемо впливати на це, але не, або не впливати. І це дуже, дуже захоплює. Власне, ось так захоплено Надія диригує під час перерви. І музикантів не відпускає. Пояснює, зараз працюють над динамічними контрастами, що потребує зосередженості. Та музиканти оркестру цю пристрасть розділяють та готові вдосконалювати гру беззупинно. Бо, кажуть, кожен твір, який грають, улюблений. Мені подобається та музика, яку ми виконуємо в даний момент, на сьогоднішній день. Поэтому, поскольку в этом концерте в пятницу у нас прозвучит произведение Шнитке, да? Произведение Моцарта, Вивальди, поэтому на данный момент мне нравится произведение Шнитке, Моцарта, Вивальди. По-другому никак. Если ты не любишь музыку, которую исполняешь, ты не донесешь ее никак не воспринимать. Після концерту «Симфонічні контрасти», що відбудеться у п'ятницю, симфонічний оркестр виступить вже у неділю з дитячою програмою «Музика природи». Карина Тімко, Станіслав Росік, ТВ5. Дивіться документальний фільм «Великі міграції» одразу після випуску новини на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 17-й годині.